Гучний скандал у російському шоу-бізнесі. Продюсерка Світлани Лободи Нателла Крапівіна не на жарт образила Філіпа Кіркорова, за що поплатилась кар'єрою. Жінка не вперше потрапляє у скандали через свої різкі висловлювання. Кілька років тому охоронці співачки Лободи напали на знімальну групу 1+1. Тоді скандальна продюсерка вразила всіх своїм знанням нецензурних слів, які адресувала журналістці телеканалу у соцмережах. Після того інциденту жінки переїхали у Росію, а ми нагадуємо, як це було. Зірки сваряться. Я думаю, це їй вже набридло, і вона вирішила розказати про це все Кіркорову і так далі. Скандальна продюсерка з України Нателла Крапівіна знову в центрі уваги. Від сьогодні я більше не продюсер Світлани Лободи і не хочу мати навіть найменшого відношення до шоу-бізнесу. Ви на усьому премія Муз-ТВ. Короткі підсумки премії Муз-ТВ. Шоу-бізнес все більше нагадує цирк виродків. Виключення – декілька артистів, які зберегли внутрішню культуру та повагу до професії. Під критику продюсерки підпав Філіп Кіркоров, який влаштував весілля зі співаком Давою прямо на червоній доріжці премії. Там музикою займатися немає нікого сенсу. Там, коли збираються на нагородження, думають, що би таке витворити. Після цього Кіркоров записав відеозвернення, у якому звинуватив команду Лободи у плагіаті номеру для виступу на Муз-ТВ. А Нателлу Крапівіну назвав людиною подвійних стандартів. Закон бумеранга ніхто не відміняв. Нателла Крапівіна, ти чоловік двійних стандартів і теряєш хватку. Деякі російські видання пишуть, що Крапівіна називала Даву з Кіркоровим паноптикумом у чистому вигляді, додавши, що раніше на Кавказі таких розбирали на шашлик. Особенно дико слышать от современного человека, который отвергает любые формы гомофобии, трансфобии и дискриминации, ущемляет гражданские свободы. Вот это лютый прошлый день. Расчленить меня на шашлыки, оскорбления и угрозы в соцсетях Нателла. Тебе явно нужен факт-чекер, который будет твои посты сверять с текущим этическим кодексом. Крапівіна ж запевняє, її коментар був спрямований не на адресу геїв, а до безталанних паразитів, яких, на думку Крапівіної, Кіркоров демонструє світові. А про пропагує Бедросович не гей-культуру, а моральних виродків та збоченців. На 15 секунд превратиться в гомосексуала, потім на 15 секунд в рейпера, потім на 15 секунд жениха Бузови, а після в жену Кіркорова. І присоромила Кіркорова за велику кількість ремейків з неочищеними правами. Ваш репертуар – це більша частина перепетих пісень, громкі судебні іски від авторів по всьому світу. Та згадала і поведінку на публіці. Ви переобуваєтесь в воздухі, б'єте жінок, унижаєте журналістів, устраюєте істерики, враждуєте зі всім шоу-бізнесом. Проте не будемо кривити душею. Сама Нателла теж не без гріха. Поїхала з батьківщини саме через скандал з нашими журналістами. Нас відібрали відеорегістратор. У такому стані знаходиться зараз салон машини. Охорона Світлани Лободи з молотком та пістолетом напала на знімальну групу. Після інциденту продюсерка та її підопічні пішли плакатись у сорочку на російське телебачення, де їх вислухали та підтримали. Все це така зависть к успіху, яка прикривається національним вопросом. Зрозуміло, що у всій цій історії головний герой – піар. І час покаже, хто від цього скандалу отримав які плюси. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.